За запитом «Хабар» або ж «Хабарник» у пошуковій системі в Україні постійно свіжі новини з різних її куточків. Керівник навчального закладу вимагав неправомірну вигоду від абітурієнтів. Посадовець вимагав у жителя району грошову винагороду в розмірі 6600 доларів. Чиновник вимагав 80 тисяч за підключення водогону. Начальник відділення колонії вимагав хабар. Але коли затримання за підозрою у вимаганні хабаря особливо гучні і резонансні, нерідко з'являються нюанси, невідомі звичайним українцям. І не завжди у справі про хабарництво дійсно є ось те ключове «вимагав». Так, після затримання редактора скандально відомого видання «Страна.UA» Ігоря Гужви, нагадаємо, правоохоронці підозрюють Гужву у вимаганні й отриманні 10 тисяч доларів за нерозміщення на сайті компромату на чинного українського політика. В Генпрокуратурі оприлюднили оперативне відео, на якому, за даними прокурорів, Гужва з якимось паном обговорює ціну за непублікацію певної інформації. Слухай, давай ми цим матеріалом ми їх і пригрузим, от щоб вони менше і швидше думали. Відомий кримінальний журналіст Володимир Бойко, який ще й очолює громадську раду при Генпрокуратурі, проаналізував ці матеріали і у своєму Фейсбуці написав. Можу стверджувати, дійсно, склад злочину є, але йдеться зовсім не про той злочин, про який розпотякував Луценко. На відео класичний приклад провокації хабара. За це стаття 370 Кримінального кодексу України передбачає для голови СБУ Грицака і генпрокурора Луценка покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Автор посту продовжує, що про вимагання можна було б говорити лише в тому випадку, якби редактор сайту шантажував би народного депутата, погрожуючи публікувати якийсь компромат, якщо він не заплатить. А на відео, мовляв, все навпаки. Редактора вмовляють взяти гроші, а робить це нібито агент СБУ. В Міністерстві ж внутрішніх справ, ясна річ, ніяких порушень не бачать. Про жодну провокацію, кажуть, мови не може бути. Правоохоронцями задокументований кримінальний злочин, вимагання і отримання грошей. А разом з тим, каже Зорян Шкіряк, і виданню, яке публікує дуже спірні матеріали, перекрили кисень. Це видання працювало на дестабілізацію ситуації внутрішньої в Україні. Але я прихильник виключно будь-якого рішення в законному порядку. Оскільки затримання здійснювалося фактично на гарячому, і ви це прекрасно знаєте. Втім, навіть ті експерти, які не беруться захищати репутацію інтернет-видання «Страна.UA» і непідкупність його представників, кажуть, до цих оперативних відео і до звинувачень від прокурорів більше запитань, ніж чітких відповідей. Всі не розуміють, фахівці, чи був Гужва суб'єктом скоєння злочину, чи не був. Які саме об'єктивні дії він зробив? Чи не зробив? Важливо звернути увагу на таке явище, як підбурювання до хабарництва. В Україні нерідко звучать заклики і заяви окремих можновладців, що з корупцією потрібно боротися, в тому числі шляхом масових провокацій до дачі хабарів. Та такий спосіб викриття, кажуть експерти, мало схожий на європейський. Більше того, реальні хабарники через подібну роботу правоохоронців можуть тікати від правосуддя. Тож тепер детальніше про статтю 370 Кримінального кодексу України. Провокація підкупу. Це читаємо спеціальний вид підбурювання до злочину. Службова особа створює такі умови, за яких можливо спонукати людину пообіцяти чи взяти гроші, аби потім її викрити. І карають у такому випадку не обов'язково того, хто взяв гроші, а чиновника або правоохоронця, який провокував людину на хабар. Карають в'язницею аж до 7 років. Підбурювання до надання хабаря, вона така двостороння. Тобто в даному випадку можна судити обох учасників. Тобто і правоохоронителі, і, собственно говоря, тут хто підбурює. Ну, тобто неізвісно, хто кого підбурив. Втім, правозахисники заявляють, що провокація на хабар є підставою для людини, давала вона гроші чи брала, вимагати виправдання. Звертають увагу адвокатів на декілька рішень Європейського суду з прав людини. Європейські судді здебільшого виключають відповідальність людини за злочин, вчинений з провокацією зі сторони правоохоронних органів. Засоби масової інформації кожного дня вибухають новинами про викриття та затримання нових і нових хабарників. Хтось вимагав кругленькі суми за свої послуги, когось підбурили на нечесний крок. Втім, за весь 2016 рік в Україні за хабарництво за ґратами опинилося лише 30 службовців. Судова статистика така. Загальна кількість людей, провадження щодо яких перебували в суді – 2145.
Законної сили набрали вироки стосовно 329 осіб. З них 284 людини таки засудили за хабарництво, втім 32 службовці звільнили від покарання. 212 отримали штраф, а лише 30 людей позбавили волі на певний строк. Що стосується обвинувальних вироків саме за провокацію на хабар, то про них навіть юристам нічого не відомо. Что касается судебной статистики и судебная перспектива, она очень низкая вообще в Украине, то есть это ну, практически безрезультативная. То есть очень сложно, потому что нужно доказать умысел. Європейський суд з прав людини не забороняє використовувати у кримінальному провадженні докази, отримані в результаті проведення, наприклад, операції під прикриттям. Проте не вважає вагомим ті докази, які отримані в результаті провокації правоохоронців. Якщо ж тільки наші стражі порядку і закону почнуть це розуміти, можна буде притягнути реальних винуватців до відповідальності.